Дня. Сьогодні у нас 10 листопада, і я чекав, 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 і я вирішив, сьогодні я завожу бджоли в зимівник. Ще передає, завтра нормальну погоду, в вівторок і в середу, досить, там передає до 9, до 10 градусів, але після того вже передають сніг. Бо тому що як їх зараз не забрати, потім все мокре, все в снігу, все попідмерзало, воно не гарно, ну, бардак. Тим більше сьогодні бачив, їхав сюди машини на трасі з снігом, звідки вже приїхали. Наші не передають, ну менше з тим. Спочатку завожу всередину свої відводки. Це звичайний десятиримковий корпус, просто розділений навпіл. Ось. Вони перші їдуть, потім шестирамочники і однокорпусні. Використовую таку машину і такий підйомник саморобний. Підіймає, супер. Хто хоче подивитися, як він працює, у мене десь є відео його в роботі. Так що, таке буде відео. Підписуємося на канал, не забуваємо писати коментар і вподобайку, і продовжуємо дивитися. Бачимо перші бджоли, перший рік у новому зимівнику починаємо заводити.